Телеканал КРТ представляє. Від старту земельної реформи та прийняття закону про банки залежить і кредитування України. Принаймні, в заяві директорки-розпорядниці МВФ Кристаліни Георгієвої йдеться, що саме ці кроки можуть дозволити швидко узгодити параметри нової угоди. Про це повідомляється на сайті МВФ. Мова йде про нове кредитування України, яке може сягати суми понад 5,5 мільярдів доларів. Саме такий обсяг фінансування раніше обговорювали сторони. Власне, зараз нам пропонують дати в борг, щоб ми віддали борг, і це все буде в борг. Ну, действительно, просто идет сталкивание Украины в, собственно, в кредитную яму, и вот это вот все как раз и продолжает наша любимая, значит, эта самая власть, и, собственно, ее не для этого выбрали, ее выбрали, чтобы она вывела из этой ситуации, они продолжают, в общем-то, делать то, что старая власть, приглашать иностранных, собственно, специалистов на руководящие, на руководящие должности, это значит, что они сами не умеют управлять. И они хотят что-то продать и быстро отсюда смыться. Ну вот коронавирус мешает, ну как жалко. Пан Олексію, ваше буквально кілька роздумів стосовно боргів, які будуть віддавати наші з вами внуки, наголошую, внуки. Ну, перше, 5,5 мільярдів, про які говорив мій колега щойно, насправді МВФ там не ставить умови продаж землі. Коли вже поставили, ну, наші перемовники сказали, а ми можемо ще й землю дати, вони казають, ну окей, тоді ми можемо 9,5. Ну, це раз, це для справедливості. Але більше того, мало хто знає, що є такі компанії Гізи, да? Вони зараз на базі працюють офіси місцевого самоврядування. Зайшла німецький банк, федеральний, підкреслюю, KfW, який вже півроку проводить агітаційну кампанію через ЦГІЗи за відкриття ринку землі. Майже рік тому USAID, це відповідно грантова організація, урядова Сполучених Штатів Америки, вже рік назад дали відповідні гроші декільком всеукраїнським громадським організаціям для проведення превенції компанії для того, щоб вони розказували, як гарно буде продавати українську землю. Тобто, це дійсно мало хто знає. До цього вже дуже давно готують людей на місцях до того, що все ж таки це відбулось. Але ми ж маємо, по-перше, свої національні інтереси, відповідно, берегти. Тому я глибоко переконаний, що все ж таки відкриття ринку землі на цих умовах, де які зараз цим законопроектом передбачено, це є абсолютно недопустимим. Хоча концептуальне відкриття ринку землі на нормальних умовах – це досить нормальна штука. Дякую.